Так? Так. Вау, дуже близько прорвався. Бачив, так? Не буде амбітною. Любов до себе буде відхиляти тебе, відштовхувати від всіх проєктів, які ти лише будеш розпочинати. Доброго здоров'ячка! Вже вечір, а я ще не маю жодного відео для вас. І ще запишу про інсулінорезистентність, які нові фішки я виявив саме по нових дослідженнях і поділюсь саме секретом для тебе. Я хочу виходити в зовнішній світ, бо мені дуже багато приходять коментарів від вас. Ростику! Давай, давай ще, Ростику, ти мене надихаєш, давай, давай! Так, переходимо. Погнали далі. Це у нас є паровик. Так? Так. Крісло для тебе, так? Так. Добре. Доброго здоров'ячка! Вже вечір, а я ще не маю жодного відео для вас. Хотів сьогодні поділитися великою кількістю інформації, але було дуже багато сесій, дуже багато консультацій. Треба мені записувати. Багато було роботи, праці. Я хочу виходити в зовнішній світ, бо мені дуже багато приходять коментарів від вас. Ростику! Давай, давай ще, Ростику, ти мене надихаєш, давай, давай. Ділись яскравим, ділись добром. І це, вітер. І це мене надихає служити вам, бути заради вас, підтримувати вас, допомагати вам. Якщо ви відчуваєте підтримку, енергію мою, ви її перебираєте, вам стає від того краще. Ви себе дуже добре почуваєте, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Клікніть, правда, Ангеліна? Ми зараз біля Ашану, бачите? Ашан. Клас. Що ми купили, Ангеліна? Куча, куча. Так, а ну дядя як припаркувався. Так, подивимось прямо біля ляги наші. Ай-яй-яй. Насправді, але круто, прикольно. Ну, слава круто. Богу. Ну круто, ні? Ні. А чого? Ні, я даю. Так, це ти, зайчику. Ну ми починаємо розбирати, в нас тут. Це купа всього, купа купонків різних, щоб їх треба збирати. Пам'ятаєте, ми скрали крісло і ми купили нове. 40 євро вийшло нове крісло, а це вже від 3 років, це вже крісло, яке просто піднімає дитину, тобто, що вона собі зручно сиділа. Погнали. Добрий вечір. Виходить так, що настільки був заплутаний вивченням про інсулінорезистентність в потоці консультацій, обговорення проєктів з командою, що зараз просто лягаючи ліжкою пройдіч якісь там певні ритуали свої. Я згадую, що я не дозаписав це відео. І знаєш, я хочу сказати, що неважливо, що ти забув, чи можливо ти десь щось недовиконав. Постарайся максимально довиконати це. Максимально наповнись. Максимально дозволь собі вирости у новий потенціал. Довіри до себе, тому що коли ти сказав і не зробив, або не зробила, ти втрачаєш рівень довіри. Ти помиляєшся, ти можеш зробити, знаєш, таку невпевненість собі базову на дуже багато років. І це проблема. З тим треба розбиратись, треба любити, з тим працювати. Бо якщо ти цього робити не будеш, любов до себе не буде амбітною. Любов до себе буде відхиляти тебе, відштовхувати від всіх проєктів, які ти лише будеш розпочинати. Коли ти раз сказав, або сказала і не зробила чогось, або, можливо, забула, можливо, ще якась ситуація, і навіть не спробувавши щось там виправити, лише пропало. Кепські справи. Тому я от зараз виходжу, ніч на дворі, всі вже сплять. Сьогодні, до речі, припаркував автомобіль там, де в мене попередній раз пограбували, бо я вікна забув закрити. У мене був якийсь такий страх, і знаєш, я зараз кажу собі, та, ну, може бути різне. Тобто, авто застраховане, і, в принципі, що буде, то буде, я
дякую тим хлопцям, які організували цю крадіжку так професійно. Я нічого не робив, я їх знайшов, я знаю, хто це. Ось, і в мене поки що в душі стоїть таке, якби, бажання їм навпаки усміхатись, дарувати любов та ласку, знаєте, підтримати їх, тому що логічно, що вони очікують жорстокості, а якщо там буде любов та проява, це буде прекрасно. Тому десь внутрішні якісь там є хвилювання. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що розумієте. В мене не було тренування, вчора лише був такий суперпохід виснажливий, а сьогодні в роботі проводимо деякі судові рішення з сторони компанії. То майже кожен день спілкуюся з адвокатами, вирішуємо деякі справи, це з орендодавцями пов'язано. Саме в Іспанії вони підписують з тобою договір, але потім є певні нюанси в виконанні своїх зобов'язань. Типу, пізніше з вами поділюся, от хотів би завтра записати про те більш детально, тому буде цікаво, буде смачно. І ще запишу про інсулінорезистентність, які нові фішки я виявив саме по нових дослідженнях і поділюсь саме секретом для тебе.